Це ялинковий базар у Климентовому, щороку влаштовують лісівники Литовського лісництва Тростянецького лісгоспу. Тут завжди багато покупців, а самі люди говорять, мають багатий вибір новорічних красунь, без яких неможливо уявити улюблене свято – Новий рік. Ми в Тростянці живемо, їхали по ділам в Ахтирку, от їдемо додому, вирішили купити, побачили живі ялинки, вирішили купити. Як ціна вам? Ціна приємлива. З самого дитинства люблю, коли в домі запах ялинки. Це завжди праздник, Новий рік – це взагалі спогади з дитинства. Как бы внуков еще нету, но для себя это всегда в радость, когда именно живая елка – это праздник. Щоб створити жителям Сумщини новорічне свято з ароматом хвої, лісівники щороку закладають плантації новорічних ялинок. Загалом в області таких плантацій 251,5 гектарів. З них майже 25 гектарів сумські лісівники створили цьогоріч. Але історія новорічної ялинки розпочинається зі збирання лісового насіння. Його висушують та висівають у спеціальні лісові розсадники, які є в кожному лісгоспі Сумщини. Далі однорічні сіянці висаджують на лісових ділянках, а заготовляють деревця для продажу у віці від 4 до 7 років. В цьому році тростянецькі лісівники підготували 4 тисячі, заготовили 4 тисячі таких зрубаних деревець. Можна купити в ялинковому базарі Литовського лісництва, також у центральній садибі Литовського лісництва, у місті Тростянець, у Тростянецькому лісництві на вулиці Весела, також на вулиці Нескучанська, 3, в центральній конторі нашого лісгоспу, від метра до 200 гривень і далі від 2 до 340 гривень. Тому можна придбати на вибір і сосну, і ялину. Кілька останніх років у Роменському та Ахтирському держлісгоспах вирощують ялинки з формованою кроною. У Лебединському, Конотопському, Роменському, Сумському і Тростянецькому – ялинки з закритою кореневою системою у горщиках. У Краснопільському лісгоспі запропонують у контейнері також і сосну кримську. Тростянецький лісгосп агітує населення придбати ялиночку у горщику. Цим самим підтримати акцію «Купуй ялинку в горщику, зроби своє оточення кращим». Є такі породи, як ялина колюча, форма блакитна. Також у нас є ялиця біла у горщику. В середньому вартість, в залежності від висоти деревця, від 150 до 300 гривень. Таку ялинку можна зберегти до весни і згодом висадити в ґрунт, хоч доведеться створити для деревця певні умови. Найголовніше – не ставити таке деревце у горщику біля батареї, біля системи опалення. Вологість, коли менше від 40-60%, вони себе почувають недобре. Тому потрібний полив, потрібне обрискування, можна навіть двічі на день обрискувати гілочки такого деревця водичкою. Після свят, через 2-3 недільки, обов'язково винести її в прохолодне темне приміщення. Чи то в гараж, чи то на балконі поставити. І тоді ялинка скаже вам дякую, і ви її навесні посадите в себе вдома. Утилізація ялинок після свят теж має бути правильною, говорять лісоводи. Деревця, перероблені на щепу – це корисна вітамінна підкормка для домашніх і лісових тварин. Щепу використовують для вкривання ґрунту від переохолодження взимку і від перегріву в літню спеку. Також ялинкові стовбурці придатні для опалення. Тростянецький лісгосп закликає людей не викидати на загальні звалища відходів, а привозити після новорічних свят новорічні деревця до лісгоспу, до центральної контори для подрібнення, подальшого використання. Вирощування новорічних ялинок – це частина господарської діяльності лісгоспів. Технологія вирощування лісу дозволяє за 80 років, а це середній час росту сосни чи ялини, зібрати на одній ділянці щонайменше 15 таких ялинкових врожаїв. Причому дохід лісгоспу від продажу ялинок у 5-7 разів перевищує дохід, отриманий від реалізації стиглого лісу з такої ж площі. На території держлісгоспу знаходиться 44 гектара плантацій новорічних ялинок. На одній з таких плантацій ми знаходимося зараз площею 2,1 гектара. На цій площі планується заготовити близько тисячі новорічних ялинок. Ми вирощуємо на плантаціях такі породи, як сосна звичайна, сосна кримська, ялина європейська, для їх реалізації, для новорічних свят. Кожна заготовлена у лісгоспі ялинка має спеціальну бірку. На ній вказане місце, звідки приїхало деревце. Це один із способів вести прозору господарську діяльність і боротись із незаконними порубами, говорять лісівники.
Щоденно на охорону хвойних від самовільних порубів виїздить 73 рейдових бригади лісової охорони Держлісгоспів Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства. За незаконний поруб закон передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність. Штрафи становлять від 510 гривень до 1020 гривень. Для посадових осіб штрафи значно більші – від 2550 гривень до 5100 гривень. Якщо ці самі правопорушення вчинені в національно-природному парку, штрафи збільшуються від 1700 гривень до 3155 гривень. Лісівники Сумщини бажають жителям регіону яскравих новорічних та різдвяних свят, задля яких виростили на продаж 48 тисяч новорічних ялинок. Тетяна Полозова, Володимир Сурков, АТВ.